Час новин на 9-му каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про головне. На площі Героїв Майдану на очах численних свідків живцем згорів чоловік. Обласна комісія у Дніпрі вдруге відмовила хворим на діабет у зміні статусу інвалідності. Фінансовий голод медичної галузі у Дніпрі. Якою буде доля закладів системи охорони здоров'я у 2020 році? Чи готові до надзвичайних ситуацій громадські заклади та установи? Вогнеборці звітували про результати позапланових перевірок. Викинути ялинку правильно. Наші журналісти перевірили, як працюють пункти прийому ялинок. Вона є не лише у Львові. Де у Дніпрі шукати історичну площу Ринок? На площі Героїв Майдану на очах численних свідків живцем згорів чоловік. Моторошна подія, яку свідки зафільмували на мобільний та виклали в інтернет, сталася напередодні ввечері на головній площі міста поряд із ялинкою та льодовим катком. Попередньо відомо, двоє безхатьків відпочивали на лавці, коли раптом одяг одного із них спалахнув. За лічені хвилини бідолашний отримав до 90% опіків тіла. У стані коми постраждалого із місця подій забрала швидка, але дорогою до лікарні чоловік, особу якого не встановили й досі, помер. Чи був це самопідпал або трагедія сталася через необережне поводження із вогнем, мають встановити слідчі. Поліція вже відкрила кілька кримінальних проваджень, у тому числі за фактом залишення людини, яка потребувала допомоги, у небезпеці. Тож автора відео, який замість рятівних дій холоднокровно знімав страждання людини, нині активно розшукують. Встановлюємо всі обставини вказаної події, а також будемо відпрацьовувати відеокамери, спостереження, які знаходяться поруч із місцем цієї трагедії, для того, щоб встановити коло осіб, які були свідками та очевидцями цієї події. Наразі відомі нові обставини події. Поліцейські затримали чоловіка, який начебто облив загиблого настоянкою глоду і підпалив. Факт зафіксований на камерах відеоспостереження. Із місця злочину вилучили 8 порожніх пляшечок спиртової настоянки. Підозрюваного допитали у Шевченківському відділенні поліції Дніпра. Слідчі перекваліфікували провадження із нещасного випадку на умисне вбивство. За що вас задержали поліцейські? За те, що я спалив чоловіка. А ви це зробили? Так. Да. А як все произошло, скажіть? Я толком не пам'ятаю, тому що я п'яний був. Чоловікові наразі загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Зараз ми відпрацьовуємо саме це відео з камер спостереження, для того, щоб встановити свідків та очевидців вказаної події. Борис Філатов відсторонив від роботи свого заступника Олександра Шикуленка через ситуацію у гуманітарному департаменті мерії міста. Також він запропонував написати заяву на звільнення начальниці управління освіти Оксані Сологуб. Про це повідомляє прес-служба Дніпровської міської ради. Борис Філатов зазначив, що відсторонення Олександра Шикуленка триватиме до завершення розгляду справи. Я нагадаю, минулого тижня у гуманітарному департаменті Дніпра СБУ провела обшуки. Її співробітники спільно із поліцією та 4-ю прокуратурою викрили, що посадовці міської ради привласнили 25 мільйонів бюджетних коштів. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України. Після всіх експертиз організаторам та учасникам оборудки вручать повідомлення про підозру. Чи готові до надзвичайних ситуацій громадські заклади і установи Дніпропетровської області? Згідно з дорученням прем'єр-міністра України від 28 березня 2018 року, представникам Державної служби надзвичайних ситуацій дали право на позапланові перевірки. Це дитсадки, школи, вищі навчальні заклади, лікарні і торговельно-розважальні центри. У Дніпропетровській області об'єктів для інспекції більше 2000. У 2019 році перевірили майже 700. Які результати перевірок, дізнавався Кирило Бережний.
Більше 700 посадовців притягнуто до адміністративної відповідальності, а до суду підготовлено 141 позов. Такі результати перевірок громадських закладів та установ у Дніпропетровській області за 2019 рік. З точки зору навчальних закладів достатньо добра, велика робота проведена в цьому напрямку. Ще недостатньо по лікувальним закладам. Відсутність систем протипожежного захисту, несправна електропроводка або обладнання, закриті шляхи евакуації, відсутність зовнішнього та внутрішнього водопостачання, а також первинних засобів пожежогасіння. Найпоширеніші порушення, зазначають представники управління. Додають, тих, хто не виправляється роками, по регіону одиниці. Але є ті, з ким судяться вже не перший рік. Перевірка Приозерного була в 2017 році 1 березня. І от на цей час ще триває суди, вони не згодні з нашими судами, ми вже виграли суд першої інстанції, апеляцію, зараз вони подали касаційну скаргу, зараз триває розгляд. Як приклад, 17-го року об'єкт працює з порушеннями, чисельними порушеннями, але, на жаль, суд ще не визнав. Заступник начальника головного управління ДСНС попередження надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області Дмитро Кудрявцев каже, позитивні зрушення є, позовів до суду, як і адмінпротоколів, з роками стає менше. Позапланові перевірки, запевняють рятувальники, не закінчилися. В 2020-му буде продовження. Головна мета, кажуть, не кількість виграних судів, а безпека людей. На сьогоднішній день ті об'єкти, які були раніше призупинені, експлуатація цих об'єктів судами, вони повиконували протипожежні вимоги наші. Від цього виграють всі. І ми в тому числі, навіть якщо ми проігруємо суд, ми все одно добиваємося того, щоб виконали вимоги протипожежної техногенної безпеки. Тому я вважаю, це не програш суда. Ми по більшому рахунку вимоглися того, щоб були ці питання виконані. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Обласна комісія у Дніпрі вдруге відмовляє мамам хворих на діабет дітей. Дніпрянки борються за довідку щодо статусу їхньої інвалідності. Діти хворі на діабет першого типу і потребують постійного контролю за станом здоров'я. Обласна лікарсько-консультативна комісія вважає, що ці пацієнти не мають підстав для отримання інвалідності підгрупи А. Мами не згодні. Кажуть, діти не в змозі самостійно здійснювати моніторинг цукру, зокрема вночі. Інвалідність групи А передбачає більші фінансові можливості по догляду за дитиною. Це необхідно, бо лікування та обладнання коштують дуже дорого. Активні батьки зазначають, наступним кроком може бути звернення до суду. Адже Міністерство охорони здоров'я на листи не відповідає. Наші журналісти вивчають цю тему. Докладніше розповімо у наступних випусках новин. Це захворювання, яке ніколи не виліковується, яке майже ніколи повністю не компенсується, яке не підлягає реабілітації, яке потребує постійного контролю з боку батьків. На жаль, і лікарі, запрошені фахівці, і члени обласного департаменту зазначили, що ви не довели нам, що ваші діти потребують сторонньої допомоги. Не змогла я особисто довести комісії, що другий ступінь обмеження життєдіяльності – це якраз стосується наших дітей під час нічного сну, під час ін'єкції інсуліну, що це є життєвою потребою, що це є повсякденною побутовою діяльністю, яку ми маємо в стінах наших квартир, а не в медичних закладах і не в лабораторіях. Законом якраз це і вважається підгрупою А, якщо це проваджується і має другий ступінь обмеження життєдіяльності, плюс важкість захворювання. Охоронна табличка на вулиці Вернадського, 12, у Дніпрі не дає спокою вандалам. Перед Новим роком її знищили вперше. На те саме місце дизайнери повісили тимчасово із зверненням до потенційних хуліганів. Не пройшло і півдня, як і цієї таблички теж не стало. У поліції кажуть, наразі обидва факти зареєстровані до журналу єдиного обліку соборного відділення поліції. На місці працюють слідчі. Встановлюють обставини події та причетних до пошкодження майна.
Відпрацьовуються камери відеоспостереження, опитані мешканці будинку щодо можливих осіб, які могли це скоїти. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі до 3 років. 1 мільярд 300 мільйонів гривень – стільки коштів витратили на галузь охорони здоров'я дніпрян. Але державна медична субвенція забезпечила трохи більше половини – це 791 мільйон гривень. Решту довелося компенсувати з міського бюджету. На 2020-й фінансування буде меншим, так каже керівник Департаменту охорони здоров'я міськради Андрій Бабський. Приблизно 600 мільйонів гривень, з яких держава покриє лише 200. Фінансовий голод галузі частково пов'язаний із медичними реформами. Я нагадаю, що всі медичні заклади первинної ланки у 2019 році стали комунальними некомерційними підприємствами. Їхнє фінансування залежить від кількості підписаних декларацій із сімейними лікарями. Так, за минулий рік угоди уклали трохи більше 700 тисяч дніпрян. Із 1 квітня 2020 року реформування торкнеться медицини другої ланки. Щоб хоч якось оптимізувати видатки, депутати міської ради на останній сесії вирішили об'єднати лікарні. Цьогоріч із 8 закладів зроблять 4. Дуже серйозне недофінансування наших лікарень. В результаті ось такого об'єднання, реорганізації місто зекономить 30 мільйонів. Кошти залишаться в галузі. Всі медичні працівники цих лікарень залишаються працювати. Скорочення, якщо й буде якесь невелике, то це торкатиметься лише адміністративного корпусу. Коли олів'є, вареники та куцю вже подоїдали, лишається тільки одне питання – куди подіти новорічне дерево? Звичайно, якщо встановлювали живу, а не штучну ялинку. Можна викинути просто на смітник, а можна до питання підійти свідомо. Список адрес, куди зносити дерева, опублікувало комунальне підприємство «Благоустрій міста». Туди можна принести дерево, його заберуть, а потім розпилять на дрова. Пункти прийому вже працюють. Оля Василець поїхала на пошуки таких. Якщо ваша ялинка відгуляла новорічні свята, то її можна утилізувати екологічно. Комунальне підприємство «Благоустрій міста» опублікувало адреси, їх понад 60, куди, власне, можна і приносити дерева. Один із пунктів мав бути на вулиці Надії Алексєєнко, 30. Але тут ми знайшли лише смітник із ялинок, жодних табличок чи пояснень, що саме тут ялинку можна здати, немає. Стихійно завжди біля дому, біля мусорного баку, завжди вони там лежать. Деякі можуть позрізати, позакидувати їх в пакети або в якісь там мішки, і тоді вже біля мусорного баку поставити. Ну, так. Тільки бачила, що валяються ялинки. В прошлом году было больше, в этом году что-то мало, вообще мало. Я вот смотрю, уже 13 число, 14, а елок совсем мало. Ми приїхали на ще одну адресу, це проспект Олександра Поля, 82. Ну і як бачите, і як нам кажуть люди, нема тут нічого. Нема. Не чула, не бачила. Ну от 82-й дом. Але нічого тут не бачу. Ні. Нікакого пункту тут нет. Через проспект на вулиці Леоніда Стромцова 6 теж має бути один із пунктів. Поки нічого не видно. А он є місцеві мешканці, яких можна запитати. Вони точно знають все, все знають. Зараз нам розкажуть. Ні, ніяких прийомок йолок у нас тут не було. І взагалі не бачили, до Нового року не було. І наостанок, вулиця Тітова, 1. Ця адреса теж у списку, але і тут жодних ознак пунктів прийому. Бачили, що у нас вони валяються вон, на смітнику. Бачили, що коло мусорниці була ялинки. Ну, зараз немає їх уже. Чи хтось забрав, може, чи, може, приїхали машиною, не бачили. У прес-службі міської ради нам пояснили, що табличок чи опізнавальних знаків не буде і не має бути. Ялинки можна приносити просто до смітників за вказаними адресами, але є одна проблема. Як зрозуміти, що це саме той смітник, звідки вашу ялинку заберуть і утилізують з користю, а не просто викинуть на сміттєзвалище? Найбільшу кількість дерев очікують після 19 січня. Адреси пунктів прийому можна знайти на сторінці комунального підприємства «Благоустрій міста» у соціальній мережі
Фейсбук. Оля Василець, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Площа Ринок посеред Дніпра. Краєзнавці міста надрукували путівник. У ньому розповідають, де знаходиться старий ринок Дніпра. Виявляється, він утворився майже 230 років тому. Про яке місце йде мова, знає Юлія Бублик. Цей путівник вийшов друком наприкінці 2019 року. Тираж у 1000 примірників замовило місто. Ця книжка розповідає про нашу площу Ринок. Так, у Дніпрі вона також є. З'явилася у 90-ті роки 18 століття. Тут, на місці сучасних площ Троїцької та Героїв Майдану. Коли ми приїжджаємо у той же Львів або далі їдемо у Краків, Плоцьк, інші там польські, німецькі міста, то, як правило, ми потрапляємо в центр, це площа Ринок. І на ній зазвичай це храм є і якісь адміністративні установи, як правило, ратуша. То тривалий час от місто Дніпро якось випадав з цього. Ми наконец попадаємо в тут, скажімо так, ряд городів, в яких є площадь Ринок. До цієї книги у нас не було площі Ринок. Попри те, що Дніпра, ну, тодішнього Катеринослава чи Нового Кадака, не було ніякого магдебурзького права, але центральна площа розвивалася буквально за нормами магдебурзького права. Межі цієї площі – це вулиця Центральна, вулиця Липинського, вулиця Грушевського, Троїцький майдан, вулиця Короленка, вулиця Мономаха. Тут іще 250 років тому було перехрестя кількох торговельних шляхів, серед яких і Кримський тракт. На місці того перехрестя згодом виник Троїцький базар або Ринкова площа. Далі місто почали розбудовувати. Чи не першими спорудами стали Троїцька церква і будівля сучасної 33-ї гімназії. Коли почала писатися ця книжка, мабуть, важко сказати, може років 20 тому, не знаю, а може більше, коли почали збиратися перші матеріали. Звичайно, що тут не все війшло, тому що інакше б... Це була монографія сторінок на 300, якщо не більше. Але для, оскільки це розраховано на туристів, можна з собою в кишеню покласти і з нею ходити по місту і вивчати його. Путівник складається з 96 сторінок. На них вмістилися три розділи – про історію, реконструкцію та об'єкти старого ринку. Ітог всієї роботи – він в цій маленькій скромній карті, де ми можемо проложити маршрут і самостійно пройти по тим містам, які виділили історики. У путівнику багато ілюстрацій – від перших креслень міста до сучасних фото. Також тут є зображення, які жодного разу не публікувалися у книжних виданнях. Автори кажуть, це не останній друкований проєкт. В нашій бюджетній статті закладена можливість підготовки друкованих видань з історії окремо, як окремих пам'яток міста, так і продовження серії путівників по окремих його районах. Тему наступного видання поки що тримають в секреті. До друку його передадуть не раніше літа 2020 року. Тим часом путівник про старий ринок Дніпра можна знайти в туристичному інфоцентрі. Примірники безкоштовні, але поспішіть, їхня кількість обмежена. Юлія Бублик, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу. Дзьоб рушають у Нідерланди. Дніпровський гурт бере участь у масштабному музичному шоу-кейс-фестивалі «Євросонік» у Нідерландах. Окрім них, від України цьогоріч поїхати туди виявили бажання більше 30 колективів. Розпорядники шоу обрали всього два. Виступати на європейській сцені запросили ще реп-виконавицю Альона Альона. Фестиваль триватиме три дні із 15 по 18 січня. Його мета – розвиток музичної індустрії та створення умов для міжнародної співпраці митців. Детальніше про це – Станіслав Пивонос. У Нідерландах ось-ось розпочнеться наймасштабніший щорічний шоу-кейс-фестиваль «Євросонік». Лише в минулому році його відвідало трохи більше 40 тисяч гостей. Традиційно він проходить у місті Гронінген. Дніпровський гурт «Дзьоб» за межами України виступатиме лише вдруге. Але музиканти кажуть, брати участь в такому по-справжньому великому фесті – безцінний досвід. Там паралельно працює десь 10 потоків. Тобто, якщо там в день там йдуть якісь там майстер-класи, лекції, панельні дискусії, то ввечері там проходять концерти і паралельно десь 10 концертів відбувається. Дзьоб є еклектичним гуртом. Музиканти поєднують академічну музику з сучасною електроною. На Євросонік повезли треки з останніх двох альбомів – «Basement Suite» та «Beans for Srobin».
Тривалість виступу, як і в решті учасників, стандартна – 45 хвилин. Проте музиканти переконані, що цього часу їм більше, ніж достатньо, аби підкорити європейського слухача. Чекаємо, що всім дуже сподобається і всі будуть потім нам шукати, що таке Дзьоб, хто це був. Це прекрасно, це ми чекаємо. Після повернення з фестивалю Дзьоб планує зробити кілька кліпів на нові пісні, ще більше гастролей і не лише Україною. А під кінець року випустити наступний альбом. Це має бути суцільний експеримент, каже лідер гурту. Він буде базуватися на музичному матеріалі, який ми створювали для Довженко Центру. Але у нас, до речі, йде декілька альбомів, але це на все потрібен час. Трохи згодом ми будемо розповідати про все. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак. Новини 9 каналу. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження інформаційного блоку буде про спорт і погоду. Я дякую вам за увагу. На все добре і до зустрічі у середу ввечері.